Віктор Шокін більше не генпрокурор. З посади його звільнив парламент за 289 нардепів. Хто підтримав звільнення, розпитаємо у Марини Анціфорової. Вона на зв'язку з Верховною Ради. Марино, розказуй, як усе було. Сашо, депутати у рішенні відправити генпрокурора Віктора Шокіна у відставку були насправді майже одностайні. За це рішення проголосували 289 народних депутатів і лише 6 депутатів було проти. Насправді депутати багато говорили, багато були незадоволені його реформами, його роботою. Проте у БПП зазначили, що все ж таки багато реформ Віктор Шокін просто не зміг і зробити, тому що Верховна Рада, тому що робота уряду була несприятлива. Прошу послухати. Це той генеральний прокурор, який не подав в Верховну Раду подання на зняття Майдану з пана Бойка. В нього є це подання, він його просто не підписав. Це той генеральний прокурор, який не наважився розслідувати справи по діамантових прокурорах. Це той самий генеральний прокурор, який не наважився розслідувати питання по пану Ахметову, який розробляв план «Крепость» проти президента, проти країни. Це той самий генеральний прокурор, який не наважився розслідувати справу Карпенка проти Ігоря Коломойського. Я хотів би, крім критичних зауважень, які тут лунали, тим не менше висловити і подяку Віктору Миколаївичу за те, що він перший прокурор, який насмілився почати реформувати прокуратуру. Да, саме він змінив структуру, да, саме він пішов на відкриті конкурси регіональних прокурорів. Найбільше обговорювана кандидатура на пост генпрокурора зараз – це Сергій Горбатюк, заступник зараз генпрокурора. Його оцінюють схвально і в Народному фронті, і в блоці Петра Порошенка. Проте у радикальній партії, у Батьківщині говорять, що наразі потрібно провести конституційні зміни для того, щоб все ж таки президент уже не призначав генпрокурора. Це робили депутати парламенту для того, щоб були відкриті конкурси. От про це вони сьогодні говорили у сесійній залі. На жаль, ми, прибираючи Шокіна, ризикуємо попасти в ситуацію, коли на нього вішаються усі собаки. Але ж не один Шокін, якщо ми допускаємо це, брав участь у цих всіх нехороших речах. Давайте розуміти той факт абсолютно усім очевидний, що прізвище генерального прокурора на сьогодні Порошенко. І треба зробити все, щоб це прізвище помінялося врешті-решт. Щоб були системні зміни в прокуратурі, а не зміни прізвищ. На жаль, вже це третє прізвище. Марино, а що кажуть депутати про нову коаліцію? Коли вона може з'явитися? Сьогодні проходять установчі збори лідерів фракцій і будуть обговорювати дійсно можливість створення нової коаліції. Все ж таки про неї говорять більше, ніж про можливість збереження старої коаліції. І насправді багато депутатів із Народного фронту, із блоку Петра Порошенка, із Батьківщини кажуть, що сьогодні, можливо, буде уже показаний новий міністр, оскільки прем'єр-міністр Яценюк каже, що він готовий залишити свою посаду, якщо буде 226 голосів за іншого кандидата, або за Володимира Гройсмана, або за Андрія Парубія, якого схвально оцінюють у Народному фронті. В будь-якому випадку дивимося, що буде далі. Марина Анціфорова з Верховної Ради. Депутати домовляються про створення нової коаліції, а перед тим звільнили генпрокурора Шокіна.